Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу будинку органної та камерної музики. У нас в гостях Антон Чернета. Антон Чернета – директор Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. Має дві вищі освіти. Закінчив Дніпропетровський фаховий мистецько-художній коледж та Дніпропетровську державну фінансову академію. Багато років працює у галузі культури. Хобі – моделізм, музика. Антоне, я радий вітати вас у нашій студії. Навзаєм, Андрію. Власне, ви вперше тут саме у нашій студії були у прес-центрі, були на інших ефірах. Я радий вас вітати. Власне, перше питання, яке я хотів би задати вам, от культура в Дніпрі. Наскільки вона розвинута? Чи є Дніпро культурним містом? Ваше бачення? Ну, на моє бачення, на мою думку, Дніпро є культурною столицею, тому що велика кількість мистецьких подій останніми роками відбувається саме на теренах Дніпра. І фестиваль, музичні, театральні фестивалі, і їх кількість постійно зростає. Тому сьогодні ми впевнено можемо казати, Дніпро є культурною столицею, і хочеться, аби і надалі розвивалася галузь культури саме у Дніпрі. Угу. А люди у нас є культурними, з вашої точки зору? Ну, це таке важке питання, якщо на... Ну, зрозуміло, про всіх ми говорити не можемо, да, але да, у переважній своїй більшості. Але все ж є в нас така культурна еліта, яка є окрасою нашого міста, без якої сьогодні неможливо уявити життя ані театрів, ані концертних установ. Тому є люди виховані, є люди культурні. Ну, Дніпро взагалі місто таке, яке не може бути без людей культурних. В культурі, перш за все. Так, а хто ці люди? От можете назвати хоча б парочку таких імен, які є на слуху саме у культурному середовищі? Ну, і, знаєте, парочку імен – це, мабуть, нічого не сказати. Ну, і характеристику у двох словах буквально. Ну, я навіть не хочу, тому що одних назву, інших не назву, мене теж люди багато знають. Але хочу сказати, що це люди обізнані в багатьох сферах життя, люди обізнані в культурі, перш за все, люди, які є саме фахівцями у сфері культури, медицини, освіти, ну і взагалі керівники області та міста, вони теж є людьми вихованими, і ми дивимося, як вони бувають на наших концертах, на виставах, і ми бачимо їхнє ставлення до культури, і те, що вони вже приходять на вистави, це багато про що каже. Ну, та власне, от до вас ви говорите, приходять. Хто приходить? Це міський голова, це голова обласної ради. От якісь такі знакові для, скажімо, для міста, для регіону імена можете також назвати? Ну, голова обласної ради, звісно, коли голова обласної ради, це зобов'язує видавати продукт не гірше, аніж повинні видавати. Але або міський голова, або голова обласної ради, або губернатор – це такий же глядач, такий же слухач, і ми не маємо права працювати для тих краще, а для тих гірше, тому що це такий продукт, кінцевий результат якого є емоційне піднесення глядача по закінченню вистави чи концерту. Тому працюємо, для нас всі однакові, і ну, шануємо. Шануємо тих людей, людей влади, які приходять, цікавляться і надають якусь певну допомогу теж у житті тієї чи іншої мистецької установи. Ну, власне, чи на достатньому рівні, з вашої точки зору, фінансується у нас культура? Зрозуміло, що це залежить від обласних, від обласної влади, від міської влади. От ви, зокрема, є закладом обласного підпорядкування. Наскільки взагалі фінансується у нас культура на достатньому чи не на достатньому рівні? Ну, культура завжди була неприбутковою. Це всі розуміли, і завжди були дотації, субвенції з місцевих бюджетів, субвенції з бюджетів центральних. Тому культура ніколи, на превеликий жаль, не фінансувалася настільки, наскільки вона цього вимагала. Якщо казати про такий відсоток або співвідношення фінансування власних доходів і взагалі того, що фінансується, це 1/6
Це 1/6 частина від всієї тієї потреби, яка сьогодні в тому чи іншому закладі культури, будинок органу та камерної музики, не виняток. Тому багато треба заробляти самим, працювати, розробляти якісь нові проекти і їх втілювати у життя. Сьогодні на цей час це дуже важко робити. Перш за все, ковід вніс свої корективи, неприємні корективи. Звісно, криза певна економічна в країні завдяки це теж цієї пандемії ковіду. Тому зараз все ж таки треба виживати, ми все розуміємо і намагаємося підтримувати себе морально, перш за все. І ми вдячні за те, що сьогодні є в будь-якому разі підтримка. Може, не в тому обсязі, в якому хотілося б, але підтримка є і не полишають, не полишає обласна рада, в нашому випадку не полишає будинок органу та камерної музики, як і інші мистецькі установи, театральні установи області. Угу. А от ви згадали, що у нас досить багато талановитих людей, а чи може от сьогодні у Дніпрі, у Дніпропетровській області талановита людина заробляти власне своїм талантом, не займаючись якимось бізнесом чи іншою діяльністю? Це дуже важко. Це дуже важко, тому що заробітна плата, якщо візьмемо так, вона сьогодні на найнижчому рівні. Особливо у нас, у будинку органу та камерної музики, враховуючи те, що ми не маємо академічного статусу, сьогодні надбавок академічних теж немає, немає вислуги років, тому сьогодні, скажімо так, левова частка колективу отримає мінімальну заробітну плату. На превеликий жаль, так сталося, що і прибиральниць, і артистів достатньо високого рангу урівняли у заробітній платі. Хоча оклади різні, але мінімальна заробітна плата вона всіх зрівнює так в один рівень. Угу. В один рівень. Тому сьогодні, звісно, заробити тільки своїм талантом великі гроші неможливо. І на превеликий жаль, знову кажу, на превеликий жаль, тому що так воно є. Багато людей у нас їде по інших країнах, хтось на пароплавах працює, хтось працює у Китаї чи в інших країнах, і там заробляють кошти. Там найбільш зацікавлені, виходить, у талантах наших українських. І мені здається, що все ж таки треба звертати термінову увагу на підтримку таких талантів. Є багато грантових програм у нас в Україні, які теж сприяють якійсь підтримці, але цього недостатньо. Цього недостатньо, бо сьогодні ми бачимо рівень заробітної плати, рівень цін, які існують в Україні. Ну, немає того комфортного співвідношення, яке б могло б дійсно людині дати змогу зрозуміти, а я заробляю достатньо коштів. Навіть якщо це театр Шевченка, який має статус національний, не вистачає цих грошей на життя. А чому, до речі, вам не надають відповідний статус? Ну, сама структура підприємства. Сьогодні ми працюємо над цим питанням, аби все ж таки вийти на рівень академічного, щоб в нас був будинок культури, будинок органу та камерної музики академічний статус мав. Для цього потрібно нам і певна кількість заслужених і народних артистів України, і інші програми. Але сьогодні в тій ситуації, в якій знаходиться органна зала, це дуже важко. Це дуже важко зробити. Перш за все, зараз ключове питання – це нове місце знаходження будинку органу та камерної музики. Ну, про це ми ще поговоримо. Так, це більш актуально. Так. Ну, а власне, от такий статус. От є можливість чи його отримати? Чи це все-таки велика така бюрократія? Тобто вам треба писати кудись листи, якісь відповіді отримувати? Ну, звісно, от звісно, звісно. Є певна комісія, яка займається на рівні Міністерства культури, займається цим питанням. Звісно, це важкий процес. Скажу от так, що процес не одного року. І всі установи, які отримали статус академічний чи національний, над цим працювали не один рік, це 5-7 років, а хтось і 10 років йшов до статусу академічного і тим більше національного. Тому все це в перспективі, і ми над цим працюємо, бо отримати у майбутньому цей статус. Ну, можливо, нас почують і цей статус щось пришвидшиться в цьому плані. От загалом, за вашими спостереженнями, наскільки у нас в нашому регіоні велика зацікавленість людей саме у музичній культурі? Зацікавленість велика. Зацікавленість велика. Ми бачимо це по наших класичних концертах. До речі, ми зараз працюємо і над різножанровими програмами, і на
кожну програму є свій слухач і свій глядач. Тому зацікавленість є. Є проблема. Є проблема в тому, що логістика для нашого будинку органу та камерної музики не дуже вдала і дуже важко діставатися туди. Але зацікавленість є. Новокадацький люди, район. Да, Новокадацький район, район промисловий, район не зовсім кримінально чистий, скажімо так, тому важко туди дістатися. Якщо десь щось сталося, нічого не ходить, люди вже не можуть дістатися. Якщо немає власної автівки, то набагато гірше діставатися, ніж у центрі міста, філармонію, скажімо, де є теж такі програми класичні. Але ми, як кажуть, було не униваємо. Боку. Не униваємо. Угу. Ну, поряд відкрився нещодавно і музей дитинства, і да, таке інше. Да. Тобто, можливо, зацікавленість саме у цьому районі вирости, тим більше архітектура там дійсно унікальна і дуже цікава. Власне, якщо ми говоримо про будинок органної та камерної музики, от що це за установа? Ну, давайте почнемо з того, що він знаходиться у пам'ятці архітектури національного значення, Брянська церква. Збудована ця будівля була в 1913-15 роках, за 2 роки без сучасних матеріалів, без сучасних технологій її збудували, і вона радує око сьогодні тих, хто сьогодні живе у ці роки. Але варто згадати, що було цією будівлею у 70-х роках, коли вона йшла у списку під знесення, і ми мали втратити атеїстичні часи. Да, да, атеїстичні часи. І що там тільки не було після того, як у 29-му році повністю заборонили богослужіння, вони навіть відбувалися в Нижньому храмі, і ті заборонили. Саме у цій церкві. Саме у цій церкві, да. І звідти почалися нелегкі часи саме для цієї будівлі. Вона була зруйнована. І, до речі, там і вугільні склади знаходилися, там і дитячі клуби знаходилися, все, що завгодно. Але в 70-х роках минулого століття найбільшої руйнації зазнала ця будівля. І лише після того, як побували німці, шукали, де б можна було б встановити орган у Дніпропетровську тодішньому, прийшли до цієї будівлі, подивилися, кажуть, саме тут. Це залежить від акустики чи від чого? Ну, перш за все, від акустики залежить, да, тому що будівля, вона храмова, ми це все розуміємо. Але якраз для розкриття звучання органу, вона на той час найбільше підходила. І вона будівля історична. Тобто вона мала приваблювати як органом, так і своїм виглядом. Відбулися реставраційні роботи, слава Богу, бо якщо б не будинок органу та камерної музики з 87-го року, який розпочав свою діяльність там, ми взагалі втратили б цю пам'ятку архітектури. Спочатку місцевого значення, тепер і національного значення. З елементами бароко, неокласицизму збудована саме ця будівля. І барочний інструмент там і знаходиться зараз, орган. І він теж радує своїм звучанням. Угу. А от чим зараз, власне, живе будинок органної та камерної музики? Які заходи проводять? Тому що, ну, ми знаємо, карантин, червона зона у нас, можливо, це якось владнається до кінця року, будемо сподіватися. От органний зал сьогодні, що це? Органна зала сьогодні працює. 2 тижні у червоній зоні ми провели в репетиціях, вакцинувалися, аби зустріти вже нашого слухача вакцинованим колективом. І сподіваємося, що сьогодні і наш слухач, глядач, який приходитиме на наші концерти, він теж буде вакцинований, матиме всі відповідні документи, тому що... Ковід-дисидентів у вас немає? Ну, є ковід-дисиденти, ми все це розуміємо, хтось не розуміє всіх цих моментів, але це власна думка кожної людини, і ми не маємо жодного права на неї якось впливати. Але більша частина, левова частка, переважна частка, це понад 85% людей, в нас вакциновані вже 2-ю дозою, тому спокійно можемо працювати для нашого глядача. І вже цими вихідними, 6-7 листопада, ми чекаємо на чисто органові концерти, які гратимуться у будинку органу та камерної музики. У суботу Ксенія Бєлікова, наша органістка провідна, у неділю Олена Келлер. Тобто, яскраві програми, ми запрошуємо почути тих, хто вже давно не чув наш орган. А 13-го числа, це вже
наступної суботи у нас буде прем'єра акордеонного проєкту «Музична прогулянка Парижем». Наш соліст Володимир Зубань дарує цей проєкт слухачеві Дніпра разом з Ольгою Вороніною, ваш покірний слуга, ведучий цього проєкту, разом з Оленою Квятковською. І ми дуже раді побачити на прем'єрі наших слухачів. Ну і на велике прохання наших слухачів у неділю 14 числа ми запрошуємо на чудовий проєкт, режисером якого є народна артистка України Тетяна Бабич, фрески творчості Вівальді. 4 пори року він користується попитом, і на нього постійно йде наш слухач. Тобто ми запрошуємо на різноманітні, різножанрові програми. Ретро Класик Форева. 21 числа відбудеться ця програма. Це теж прем'єрна програма 34-го сезону. Наприкінці 34-го сезону ми зробили цю прем'єру. Теж поєднання класики, виконання 3 інструментів акордеон, скрипка і контрабас. Тобто лунають ті мелодії від древності до сучасності, які надихають на нові емоції, на нові звершення. Ну і все-таки, от в умовах карантину чи діють якісь обмеження? Тобто, можливо, там люди якісь не вакциновані не можуть приходити? Чи от по кількості людей скільки? Хочу сказати, Андрій, на жаль, є. На жаль, є. Ми не маємо права впускати людей невакцинованих. Така вимога нині діючого законодавства, постанови Кабінету міністрів. Ми розуміємо, щось десь чомусь суперечить, але є вимоги, завдяки яким ми можемо працювати. Ми можемо приймати відвідувачів тільки вакцинованих, а якщо людина не вакцинована, вона має зробити тест на ковід, який термін дії його не має перевершувати 72 години, або принести документ про те, що людина перехворіла і має антитіла до COVID-19. Тобто є різні способи, але люди повинні бути або вакциновані, або мати якийсь інший документ. Я відразу вибачаюся перед нашими слухачами, тому що ми не зможемо прийняти, ми не маємо права, бо це велика відповідальність, перш за все, і кримінальна, адміністративна відповідальність за те, якщо люди будуть невакциновані або у залі знаходитись, або серед працівників нашого підприємства. От таке загальне питання. От таке обмеження у громадянських правах, з вашої точки зору, це правильно чи неправильно? Тобто, чи це все-таки вимога часу? На мій погляд, це неправильно, але ми розуміємо, в якій ситуації зараз знаходимося, і би обезпечити себе, своїх рідних, близьких, оточуючих людей. Все ж таки, ми розуміємо, це вимога часу, і потрібно зараз діяти в канві тих процесів, які відбуваються, і все це заради безпеки. Заради безпеки людини. Бо людина, вона найголовніша цінність на будь-якому підприємстві, у родині, в країні. Тому безпека є безпека. І ми змушені йти тим самим шляхом. Антоне, от ви згадали, що органний зал знаходиться в історичній будівлі понад 100 років, це 13-15 рік, як ви сказали, побудова. 106, так. От спочатку це була церква. Так. Брянська церква. Як складається діалог саме з церквою, як релігійною організацією, установою? Ви знаєте, сьогодні є багато різних думок стосовно того, хто повинен знаходитись там. Ми маємо виходити з того, що будівля збудована для церкви. І ми це розуміємо. Там була релігійна громада до часів атеїзму. І ця релігійна громада знов-таки відродилася 2003 року, і з 2010-го вони отримали право власності на цю будівлю. Наскільки юридично це правильно зроблено, хтось каже неправильно, хтось каже, що та все добре, все минеться, але в будь-якому разі власником будівлі на сьогодні є релігійна громада, і як власник будівлі вони повинні за цією будівлею дбати. Будівля знаходиться в вкрай незадовільному стані, особливо дзвіниця, яка розсипається вщент. І ми б'ємо на сполох, ми як ті, хто знаходиться там, сьогодні на підставі меморандуму, а раніше на підставі мирової угоди. І ми звертаємо увагу постійно власника будівлі на такі процеси, руйнівні процеси, які постійно відбуваються внаслідок вже і часу, і опадів, і погоди, і всього іншого. Тобто будівлю треба зараз рятувати, бо ще кілька, може, до десятка років, і ми можемо втратити цю будівлю. Mm-hmm. Навіть якщо органний зал переїде туди, то треба рятувати. А чи чує вас церква в цьому питанні? Чує церква, і наразі в нас є діалог з настоятелем, оцем Костянтином Калашніковим, у нас є діалог, особливо після подій, які відбулися влітку. Все ж таки, дякуючи цьому, ми почали чути один одного.
чути один одного, не просто якісь амбіції власні. Ми рятуємо своє підприємство, вони рятують свою релігійну громаду. Але завдання зараз стоїть врятувати будівлю, а наше завдання, полягає в тому, що ми маємо перенести, не ми, а ті, хто повинен це робити, перенести орган в нову будівлю, в нове місце, яке буде зручним і для колективу, і перш за все зручним для наших глядачів і слухачів. Угу. А от взагалі, скажімо, от ви згадали про конфлікт, який був улітку, да? Я безпосередньо був тоді в органному залі. От для тих глядачів, хто може пропустив, чи не пам'ятає вже, що відбувалось, власне, що відбувалося? 21 червня цього року уранці мені зателефонував черговий будинку органу та камерної музики і повідомив про те, що його виженули на вулицю. Будівлю закрили з усіх боків, печатали саме релігійна громада. Це така безпрецедентна подія, яка сталася, але вона, я гадаю, що мала б статися ще раніше. Тому що термін дії мирової угоди, на підставі якої ми знаходилися там у цій будівлі, він сплив ще 26 серпня 2020 року. Угу. І майже рік... А давайте, щоб у контексті наші глядачі були, що це, да. Що це за мирова угода? Мирова угода, яка була ухвалена між Дніпропетровською обласною радою та релігійною громадою, Свято-Миколаївський храм, вона діяла з 26 серпня 2010 року терміном 10 років до 2020 року. Ми мали безперешкодний доступ до музичного інструменту орган, до всіх приміщень, які знаходяться там, і мали проводити свою господарську та концертну діяльність. Час мирової угоди сплив. Всі ті, хто до цього обіцяли збудувати, вирішити питання, нічого цього не сталося. У мене були такі, ну, дуже серйозні опасіння в тому контексті, що 27 серпня 2020 року вже могли просто нас туди не допустити. Але майже рік ми ще попрацювали. І ми постійно звертали увагу обласної влади на ці моменти, що ми працюємо зараз в незрозумілій юридичній площині. Хоча такий юридичний аспект, як власник один, а на балансі в нас знаходиться. Тому що власник свого часу не схотів брати на баланс цю будівлю. І ця правова колізія, вона постійно вилізає якимось певними аспектами. І для юристів це дуже важке питання, яке треба розв'язувати. Але ми розуміємо, що власник будівлі є, і треба зараз просто вже оперативно вирішувати питання. Після тих подій, які сталися після трійці, стало зрозуміло одне. Шлях, який є, це тільки будівництво в новому місці будинку органної та камерної музики. Іншого шляху немає. Тобто не перенесення? Так, тільки перенесення. Тільки перенесення в нове місце. Там же знаходились... Я до чого це питаю, да. Тому що лунали такі будівлі, як літній театр Шевченка, у парку Шевченка, як от у нас поряд знаходиться відповідний оперний будинок. Да, от, що із цим? Чи можливо туди перенести? Ну, наші пропозиції різні були, в тому числі реконструювати під будівлю органної зали літній театр парку Шевченка. Це дійсно так. Чомусь це такий розголос отримало, хтось підтримав цю ідею, хтось не підтримав цю ідею. Ми розуміємо, що і там є люди, які приходять до літньої зали парку Шевченка, але вона працює тільки влітку, а будинок органної музики працює і взимку, і весною, і влітку, і восени. Тобто цілий рік ми мали б працювати і радувати нашого слухача. Різні варіанти, але єдине одне, сьогодні немає у Дніпрі тієї будівлі, куди можна було просто взяти і перенести орган. Бо він збудований під будівлю Брянської церкви. І тепер, враховуючи цю ситуацію, розуміємо одне, і це позиція органобудівної компанії «Заур» про те, що мають збудувати під орган, враховуючи всі його акустичні властивості, його технічні характеристики, збудувати під нього будівлю. Причому неважливо, що вона буде зроблена ззовні. Найголовніше, щоб виконали всі акустичні вимоги. Будівля повністю повинна бути оббита деревиною. До речі, цей момент так і не врахований до кінця навіть у Брянській церкві. Там деревиною оббита тільки підлога і підлога сцени.
Все. Все інше... Якщо зараз починати оббивати деревом, то вона, напевно, взагалі розвалиться, ця церква. Ну, не знаю, не знаю. Ну, будівля, я маю на увазі, не церква, а сам будівля. Думаю, що не розвалилася вона, якщо б її оббили деревиною. Але все ж таки вона має свій шарм, ця будівля, і зовні, і зсередини. Вже сталося, що сталося. І будівля вже зараз пристосована до органної зали, то зараз там треба все перебудовувати, там треба алтар знову встановлювати новий. Ну, це вже інше питання. Найголовніше питання зараз для мене, як керівника будинку органної музики, перенесення музичного інструменту в нове зручне місце. І аби так, щоб все звучало не гірше, ніж звучить зараз у Брянській церкві. А де може бути побудована ця будівля? Оскільки я розумію, поки що йдуть лише розмови, тобто ніяких документів поки що на неї немає. Збудована може бути будь-де. Будь-де. Це питання вже взаємин між Дніпропетровською обласною радою та Дніпровською міською радою, аби знайти місце розташування, враховуючи, що сьогодні земля на вагу золота у центрі, особливо у центрі міста. Ми розуміємо, що це має бути центр або найбільш наближений до центру район, аби було комфортно дістатися, прийти, сісти спокійно і потім спокійно піти, сісти на будь-який транспорт і поїхати додому в різні частини міста. Тобто це питання вже, воно на черзі денний. Порядок денний такий, що сьогодні, де б не розташовувався, але вже треба конче його вирішувати. Ну, це, я так розумію, повинні пройти відповідні бюджетні запити, в тому числі до обласної ради, да? Да. От, як цей бюрократичний процес буде йти? Ну, перш за все, це прямий зв'язок голови обласної ради з міським головою. Наскільки я знаю, зв'язок є, діалог є, і що тут вирішить пан Борис Філатов і пан Микола Лукашук, від цього залежить дуже багато. Бо саме на рівні керівників мають йти певні головні домовленості. І що вирішать, ми чекаємо на рішення. Ми чекаємо на рішення, але дедлайн, він дуже малий. 31 березня 2025 року. Саме на цьому це меморандум, так? Це меморандум, який підписаний 11 серпня цього року до 31 березня 2025 року. 31 березня ми маємо забрати останні папери, останні стільці і піти пересісти в нове місце. З 1 квітня 2025 року. Де це буде? Що це буде? Я сподіваюся, що ці слова не залишаться просто словами, а все ж таки ця ситуація буде вирішена на користь будинку органу та камерної музики. Це значить, що на користь розвитку культури, музичної культури Дніпропетровщини. Сам орган є унікальним інструментом. У нас один концертний орган на 4 регіони. І ми маємо цим пишатися, тому що... От буквально пару слів, да? У нас залишається буквально одна хвилина. От що це за орган, чому його унікальність саме нашого органу? 12-тонний музичний інструмент, 2074 труби різного діаметру, оркестр без оркестру, орган, який прожив понад 3000 років. У третьому віці до нашої ери грек Тесібій його винайшов. Це був гідравлус, тоді були гідравлічні органи. Далі вони трансформовувалися, розвивалися і стали тими органами, які ми бачимо зараз. Тобто унікальний інструмент, аналогів якому немає у світі. Антон, на жаль, у нас вже не лишається часу. Я дякую вам за цю розмову. Навзаємно. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Антоном Чернетою. На все добре.